Із циклу громадсько-політичної лірики у мене багато віршів, які присвячені нашим мужнім захисникам, лицарям української незалежності. Однак цей вірш народився буквально за 5 хвилин до мітингу, приуроченого героям Іловайської трагедії. І цей мітинг відбувався в нас у Миколаєві 29 серпня біля пам'ятника «Струни пам'яті». Зі своїми колегами ми принесли соняшники, аби вшанувати пам'ять героїв Іловайської трагедії. Але найбільш ці хвилини мене зворушила зустріч з колишніми моїми вихованцями, з колишніми моїми учнями, які теж були учасниками Іловайської трагедії. Слава Богу, вони вижили і прийшли на цей мітинг. І ось тому і народилася ця поезія. «Уклін доземний, шана навіки, звитяжцям Іловайського трагізму. Сльозу вплітає в пам'ятні вінки, незганьблена героями вітчизна. І біль, і сльози, де ж ота межа, поза якою України воля? Надривно щемно і безмірно жаль, що ви не повернулись з того бою. Простіть нас, грішних, що живем в добрі, а діти ваші сиротами плачуть, і гірко тужать вдови матері, і що нема кінця війні, пробачте.